Майнкрафту вже понад 15 років, і за цей час вийшло безліч версій, хороших і поганих. У цьому відео я зібрав всі версії, щоб дізнатися, яка найгірша, а яка найкраща. Тому беріть щось смачненьке, ну а ми поїхали. Приємного перегляду! Версія 1.1 стала першою версією нового Майнкрафту. Було додано Енд та Ендер Дракон. І такі суперечливі нововведення, як жителі, які не вміли ще тоді торгуватися, режим хардкору і зілля варіння. Через це все оновлення вийшло посередньо. Рейтинг Б. Наступна версія 1.1 вийшла жахливою. Так було багато змін, але не додали жодних блоків і мобів. Але додали і яйця призову мобів і суперплоский світ. Рейтинг Д. 1.2. Перше велике оновлення після релізу гри. Були додані оцелоти, тесану кам'яну цеглу, звуки големів, а також було виправлено 21 помилку. Рейтинг С 1.3. Оновлення, що додало смарагди, плити, сходи, золоте яблуко, бонусну скриню, книгу з пером, режим пригод, храми пустельні й джунглів, купу команд і нарешті торгівлю з селянами. Рейтинг А. Оновлення 1.4. Додали зомбі-селян, візерів, скелетів візерів і, на мою думку, одного з найнепотрібніших мобів – кажанів. А з блоків та предметів командний блок, гарбузові пироги, компоратор, горщики та кузню. Рейтинг А. 1.5. Редстоун оновлення. Додані нові блоки, такі як редстоун, світло, гачок, воронка, дропер, вагонетка з воронкою, вагонетка з ТНТ, кварцові блоки та перероблену механіку редстоуну і оновили текстури. Рейтинг А. 1.6. Оновлення конів. Додані коні, мули, віслюки, кінську броню, сіно, повідець і вугільний блок. Оновлено старі звуки і прокачаний інтелект зомбі та скелета. Маленьке оновлення. Рейтинг С. 1.7. Одне з найкращих оновлень у грі. Додали саванну, месу, глибокий океан, з блоків акація та темний дуб. Також блоки пов'язані з ними. Червоний пісок, кольорове скло, пресований лід. Змінили геймплей, переписано генерацію світу, змінено рибалку та багато всього іншого. Це оновлення є ключовим в історії Майнкрафту, тому усі погодяться, якщо я йому поставлю рейтинг А. 1.8. Останнє перед продажем Майнкрафту. До речі, відео про це є на каналі. Додали підводну фортецю та блоки, пов'язані з нею. Стражів, звичайних і древніх. Прямо дуже важливі блоки слизу, граніту, діориту та андезиту. Зміни також торкнулися геймплею та бойової механіки. Багато гравців вважають це оновлення золотим стандартом PvP-режимів. Рейтинг А. 1.9. Оновлення бойової механіки. Доволі суперечливе. Одним гравцям подобається, іншим ні. До речі, перше розроблено після продажу Майнкрафту. Додали щити і повністю переробили бойову механіку. Через що тепер більше не можна було заклікувати. Ну і через те не сподобалося гравцям на серверах. Але на більшості серверів встановлено плагін на стару бойову систему. Рейтинг С. 1.10. Це одне з найгірших оновлень. І не тільки, на мою думку, а й ком'юніті. Додано примар, з яких єдине корисне – це стріли, полярних ведмедів, яких навряд чи ви зустрінете десь, та хаски з тупим ефектом голоду. Блок магми та новий вид льоду. Рейтинг Д. 1.11. Додали лісний маєток, мобів, пов'язаних з ними, карту, скарбів, ламу, тотем безсмертя, шалкерові коробки та професію картографа жителям. Рейтинг Б. Хороше оновлення. До речі, напишіть в коментарях, яке ваше улюблене оновлення. 1.12. Оновлення кольорів. Практично нічого не додало, крім команди для керування досягненнями і бетону, цементу та варіації теракоти. Рейтинг С. 1.3. Aquatic Update. Перше хороше оновлення під керівництвом Microsoft. Додали купу всього для океану. Водорості, ламінарію, коралові рифи, айсберги, дельфіни, риби, утопленики, тризуб та зачарування на нього, затонулі кораблі, підводні руїни, скарби, мушлю наутилуса, з якої можна скрафтити провідник. Рейтинг А. Шикарне оновлення. 1.14. Версія Village Spillage. Оновлення селян та розбійників. Повний редизайн сіл, нова система торгівлі, нові блоки та механіки. З мобів лисиця,
розорювач, розбійник та мандрівний крамар. А з блоків в основному робочі блоки для кожної професії, яких ще не було. Рейтинг А. Ну тільки не це. Ну ні. Бджолине оновлення 1.15. Додали бджіл. З блоків вулик, бджолине гніздо, блок меду, блок стільників, з предметів стільники та пляшку меду. Хоча багато хто ненавидить це оновлення, але воно зробило дещо важливе. У ньому оптимізували гру, виправивши понад 1000 багів. Але через те, що крім бджіл нічого не додали, рейтинг найнижчий. 1.16. Пекельне оновлення. Після оновлення з бджолами Mojang зрозуміла свою помилку і повністю переробили пекло. Додали 4 біоми, бастіон піглінів, зруйновані портали, піглінів, зоглінів, хоглінів, страйдерів, з блоків незарит, мішень, ланцюги, чорний камінь, плакучий обсидіан, магнетит. Також змінили механіку пекла, одне з найкращих оновлень. Рейтинг S найвищий. Версія 1.17, 1.18. Розглядати їх окремо немає сенсу. В 1.17 додали козу, найгіршого моба, якого вибрали на голосування, сяючого кальмару, акселотлів, з блоків аметист, глибинний сланець, мох сяючі ягоди та пухкий сніг. В 1.18 додали 4 види печер, збільшили висоту, яка тепер від мінус 64 до 320. Також додали багато фішок генерації. Та через те, що оновлення забрало 2 версії, а саме 1.17, 1.18, воно не сподобалося гравцям. Рейтинг Б. 1.19. Дике оновлення. Додали мангрові болота та біом Вардена. Жаб, пуголовків, елеїв, з блоків бруд, купа скалк блоків, укріплений глимосланець, жабяче світло. В цілому оновлення хороше, але не додали обіцяних світлячків. Рейтинг А. 1.20. Оновлення стежки та казки. Додали верблюдів, нюхачів, насіння, яке він добуває, археологію та блоки, пов'язані з нею, бамбукові блоки, вишневий ліс та блоки з ним пов'язані, шаблони для броні, плід, пусту полку, новий вид табличок та зміна написів на них. Дуже класне оновлення. Рейтинг А. 1.21. Оновлення важке випробування. Додали випробувальні камери з вітриком, загрузлого скелета, булаву, автокрафтер, випробувальні ключі, вітряний заряд, стержень вітру та купа мідних та туфових блоків. Круте оновлення. Мені часто сподобалося. Знали би ви, скільки я годин провів в кімнаті випробування. Тому рейтинг А. Ну нарешті ми закінчили. Найкраще оновлення, на мою думку, та думку більшості, 1.16, де повністю переробили пекло. А найгірше 1.15. Бджолине оновлення. Ну а якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся і можете підтримати мене фінансово в описі. Ну а з вами був Дослідник і усім пока!